35 провідних міжнародних та вітчизняних сільськогосподарських і промислових компаній України зібралися на базі Уманського національного університету садівництва, аби знайти молодих, активних та перспективних працівників серед цьогорічних випускників. Потенційні роботодавці презентували не лише свої компанії, а й розповіли студентам про актуальні професії в агросфері та поділились секретами власного успіху. Такий діалог між компаніями та майбутніми молодими спеціалістами влаштувала Всеукраїнська аграрна рада за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства. Колишній студент Уманського аграрного університету садівництва, а нині заступник міністра з аграрної політики та продовольства Андрій Дикун. Впевнений, незважаючи на стереотипи, аграрні професії є престижними та, головне, одні з найбільш затребуваних в Україні. Останні півроку наша країна дійсно переживає непрості часи. Якби аграрний сектор України зупинився у березні, коли практично вся економіка стала, Україні сьогодні вже не було. Фермери, аграрії сіяли, вузи навчали, переробні підприємства працювали. І саме це стало запорукою того, що сьогодні є країна, яка називається Україна. Країну сьогодні відверто витягує аграрний сектор. Гроші, які заробляє країна, валюта, яка надходить в нашу країну, йдуть від нашого експорту, який, на диво, незважаючи на всю складність ситуації, яка в країні, він більший, ніж в минулому році. У нас, як то кажуть, вибір один – треба працювати всім. Іншого варіанту у нас немає. Сьогодні аграрний сектор – це найпрестижніше місце роботи. Не може існувати дві паралельні орбіти – орбіта аграрного бізнесу і орбіта аграрної освіти. Нам треба йти разом. Відвідав захід і міністр аграрної політики та продовольства Ігор Швайка. Він активно спілкувався зі студентами, закликавши їх до дискусії. Сьогодні і тут ми з вами для того, щоб насправді обмінятися думками. І один із акцентів сьогоднішнього дня – це є зустріч для того, щоб університети знали чітко, кого треба підготувати на практику. Ті, хто працюють, і роботодавці знали, що вони завчасно замовляють собі відповідну кількість відповідної якості спеціалістів і в тому числі оплачують їх підготовку. Під час семінарів та панельних дискусій студенти і роботодавці включились в активний діалог. До речі, ми достатньо часто, мінімум раз в рік, ми на таких ярмарках присутні наш, тому ми потребуємо в появі нових спеціалістів, нової активної молоді. Результат таких ярмарок – мінімум 5-6 нових молодих активних спеціалістів в нашій компанії. На сьогоднішній день галузь молочна відчуває гостру потребу в кваліфікованих молодих спеціалістах. Студенти охоче обговорювали проблематику аграрного ринку праці. Я вважаю, що дійсно можна знайти роботу, адже багато компаній приїхало представити, показати себе, знайти собі розумних, цілеспрямованих працівників, молодих спеціалістів. Адже саме зараз, я думаю, що Україні і таким провідним компаніям потрібні молоді спеціалісти. Ярмарок вакансій дає великі можливості для студентів випускних курсів, які вже чітко визначили свою майбутню професію, стати на щаблину своєї професійної драбини і в подальшому підтримувати агропромисловий комплекс країни. Організатори заходу, представники Всеукраїнської аграрної ради підкреслюють, цьогорічний ярмарок вакансій перший, але не останній. Даний захід був проведений вперше. Ми впевнені, що ми закладемо таку традицію проводити такий захід щороку, в кінці року в Уманському національному університеті садівництва.